14:00 на годинниках. Випуск новин продовжує ефір Інтера. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. Сьогодні Україна святкує День Соборності і Свободи. 22 січня 1919 року був проголошений Акт Злуки, тобто воз'єднання української з Західноукраїнською народних республік. Урочисте оголошення універсалу про об'єднання УНР та ЗУНР відбулося на Софійському майдані в Києві. Центром міста пройшов військовий парад. Сторіччя революційних подій в Україні 17-21 років відзначатимуть на державному рівні. Відповідний указ підписав Петро Порошенко. Про це він повідомив у своєму привітанні з нагоди Дня Соборності. 100 років тому брак нашої внутрішньої єдності перед московською загрозою обернувся втратою незалежності. Тож сьогодні історичний урок має засвоїти і коаліція, і опозиція, і позапарламентські сили, заявив Порошенко. Соборність – це велика міцна родина для всіх громадян України. Ми говоримо українською, російською, кримсько-татарською та іншими мовами, але консолідує нас єдина державна українська. Ми ходимо до різних церков, але Бог у нас один. І земля наша одна на всіх. У нас спільний ворог, і мета спільна. І любимо свою вітчизну і своє майбутнє бачимо лише разом. Цього дня 90-го року 3 мільйони людей утворили живий ланцюг від Києва до Львова. Сьогодні у Києві такий самий ланцюг об'єднав два береги Дніпра. Наші кореспонденти бачили момент воз'єднання. На лівому боці Дніпра збираються уявні громадяни УНР. На тому березі на них чекає інша частина України – Західноукраїнська Народна Республіка. Суть її полягає в тому, аби ми з'єднали посередині мосту Патону якби два береги, так, лівий берег України, Українську Народну Республіку, і правий берег України, Західноукраїнську Народну Республіку. Це символічно, і ми вважаємо, що в це свято, в День Соборності України, такі символи, так, як єднання, вони особливо мають значення. Не треба нам жодних народних республік, кажуть учасники. Щоб поєднати дві частини одного цілого, розгортають 30-метровий прапор. Україна, ну, є і залишається єдиною неділимою країною. Поки люди, які в це вірять, так і буде. Це день єднання всієї України, всіх українців, лівого берега, правого берега. Тому я сподіваюся, що ми сьогодні з'єднаємось ланцюгом таким і покажемо всьому світу, не лише Україні, що ми єдина нація. Соборна, єдина, неподільна. Іноді, щоб відчути це, доводиться в лютий холод виходити на вулицю і взяти за руку незнайому людину, яка і є частиною нашої спільної країни. Відчуваєш, що всі разом, і це дуже класне відчуття, яке тебе наповнює, надихає. Оскільки у мене буде сил, то я завжди буду сюди приходити. Вони виходять сюди вже 9 років поспіль. І саме в останні два найтяжчих для незалежної України роки людей стає дедалі більше. Приходять діти, молодь, пенсіонери. У нас з'явились люди, які є вже постійними людьми, приходять постійно на нашу акцію. Це дуже приємно, тому що ти бачиш знайомі обличчя. Друге, я був здивований, коли побачив людей, які були в 90-му році, вони самі підходили, дуже дякували, що є акція така, як продовження 1990. І як правило, дуже часто ці люди приходять ще своїми малюками. Кияни ще зрання утворили ланцюг єднання. І саме в ці хвилини долучаються і жителі інших міст. Попри холод, українці вийшли на акцію в Житомирі, Сумах, Луцьку, Ужгороді, Хмельницькому, в Чернівцях. Люди вкотре демонструють, навіть під шквальним вітром гарячі серця не замерзають. Ольга Сас, Геннадій Анікеєнко, телеканал «Інтер». І рівно два роки тому на День Соборності і Свободи на Майдані пролилася перша кров учасників масових протестів. О 6 ранку після сутичок майданівців із силовиками кількома пострілами вбили 20-річного українця Сергія Нігояна. Вже об 11 ранку з'явилися повідомлення про смерть ще одного активіста – 25-річного громадянина Білорусі Михайла Жизневського. А близько 15-ї години ЗМІ повідомили, що знайшли тіло зі слідами тортури у Бориспільському районі. Це був іще один учасник Євромайдану – львів'янин Юрій Вербицький. Із цих героїв почався відлік жертв на Майдані, яких пізніше назвали «Небесною сотнею». На сході двоє поранених. Один боєць постраждав під час обстрілу Мар'їнки, інший підірвався на вибухівці у Станично-Луганському районі. За добу бойовики здійснили 70 обстрілів. Наша розвідка повідомила, що російські військові та ФСБ посилюють охорону на кордоні, адже бойовики дедалі частіше намагаються втекти на російську територію. Противник різко
активізував обстріли наших позицій на Донецькому та Маріупольському напрямках. Там було епізодично застосовано важке озброєння, зокрема міномети та БМП. Значна частина обстрілів була прицільною, тому сили антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь. У справі російських грушників Єрофеєва та Олександрова сьогодні допитали останнього свідка з боку обвинувачення. Покази давала Тетяна Пугачова, мати Вадима Пугачова, який загинув під час бою з російською диверсійною групою. Адвокати грушники припускали, що Вадим міг загинути через конфлікт з однополчанами. Але його мати розповіла, що нічого не знає про такі конфлікти. Тепер захист хоче представити суду свідчення так званих міліціонерів ЛНР. Мы не планируем их доставлять, поскольку мы отвечаем за безопасность наших свидетелей и прекрасно понимаем, что правоохранительные органы обязательно сделают провокацию по этому поводу. Мы будем настаивать на видеоконференции. Будет, в частности, доказано то, что Александров и Ерофеев проходили службу в народной милиции. Мы не можем допытывать террористов и бандитов. Тільки в якості підозрюваних або підсудних чини КПК передбачає проведення такої відеоконференції або з зали суду українського, або з території пенітенціарного закладу. Ми чекаємо вирок до кінця цієї зими. Останній день Всесвітнього економічного форуму у Давосі буде насиченим для українського президента. Він двічі виступатиме на засіданнях форуму і проведе кілька двосторонніх зустрічей з прем'єр-міністром Греції, керівником Європейського банку реконструкції і розвитку і президентами Азербайджану та Швейцарії. Ну, а розпочався цей день у Давосі з українського сніданку. Його традиційно влаштовує бізнесмен і меценат Віктор Пінчук. Щороку він збирає на відверту розмову європейських і українських політиків. Головною темою сьогоднішньої зустрічі стали реформи в Україні. Не оминули увагу і перспективу отримання безвізового режиму з ЄС. Остаточне рішення треба ухвалити до жовтня. Багато що треба зробити, але я прогнозую, що буде ухвалене позитивне рішення. Ну, а ключова зустріч у Порошенка відбулася вчора з директором Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Вони обговорили бюджет на 2016 рік і наступний транш фінансової допомоги. Міністр фінансів Наталя Єресько повідомила, що 1 700 000 000 доларів надійдуть вже у лютому. А протягом всього року Україна сподівається на 7 мільярдів допомоги від МВФ. Також Єресько прокоментувала стрибки гривні щодо долара. Я думаю, що це просто гнучкий курс наш, коливається чуть-чуть, тому що в січні місяці особливо є дуже багато банківських свят і в Америці, і в нас, які не співпадають, і спрос, і попит, і просто не однієї самі. Знову, я не в Києві зараз, але я можу уявляти, що є якийсь психологічний ефект від того, що робиться на ринку рубля в Росії. Але зараз в нас не було ніяких конкретних дій або причин для будь-якого там великого коливання. 60 вже померлих від грипу та його ускладнень. Це останні дані від Міністерства охорони здоров'я. На Київщині зараз хворих на грип 14 тисяч, і це лише ті, хто звернувся до лікарів. Нагадаю, що столична влада продовжила карантин у школах до наступної середи. Так само скасували заняття і в деяких інших областях. Наші кореспонденти вивчали епідемситуацію по країні. Із-за погоди лікарства майже не завозять. І вони розпродають остатки. Давай. Оп. Трирічна Віка вже два дні з високою температурою. Понад 39. Збити вдалося до 37. Збивали сиропом, але сироп, в принципі, не допомагає. Коли вже 39,5, то ставлю свічки. Врачі советують 37,5 вже збивати, тому що грип сильний. Дістатися сюди лікарю або проїхати швидкою складно, каже Надія. Родина живе на околиці Миколаєва, а дороги засипані снігом. Мати дівчинки тиждень як сама уговталась від хвороби. Тепер ось доньку лікує. Що за вірус підхопили, не знають. В Україні вже 2,5 мільйони людей звернулися по медичну допомогу. Але епідемії, заспокоюють, у Мінохорони здоров'я немає. Навпаки, кажуть, у більшості областей кількість хворих зменшується. Інфекція розгулялася лише у двох регіонах. Донецька область, Рівненська область, перевищення контрольних рівнів та званих епідемічних порогів.
Вінницька область, Херсонська і Чернівецька, вони знаходяться близько під порогу. Половина навчальних закладів на карантині. У столиці від учора запровадили масочний режим. Марливі пов'язки зобов'язали носити продавців у магазинах, на ринках, працівників кафе і ресторанів, а ще метро та іншого громадського транспорту. Натомість самі медики визнають, такий захист сумнівний. Маска не є ефективною для здорової людини, вона не захищає від зараження. Є сенс надіти маску на хворого, якого ви оглядаєте, якщо ви лікар, і немає сенсу вдягати маску вам, ви здорова людина, тому що лише респіратор. Але бігти в аптеку за респіраторами не радять. Натомість треба уникати масових скупчень людей, а при перших симптомах хвороби звертатися до лікаря. Олена Зоріна, Кирило Юшишин, Богдан Іванов і Геннадій Нікеєнко. Новини телеканал «Інтер». Росія збирається будувати іще одну авіабазу у Сирії поблизу турецького кордону. Про це телеканалу Fox News повідомив високопосадовець з уряду США. Він назвав це черговим прикладом протистояння Росії з Туреччиною. Розвідники Пентагону помітили підрозділ російських військових та інженерів поблизу покинутого аеродрому на північному сході Сирії. Переважно цю територію контролюють курди, які історично вороже ставляться до Туреччини. Тож охоче стануть союзниками Росії, припускають в оборонному відомстві США. Там вважають, що авіабаза буде аналогічною тій, яка у вересні облаштували у Латакії. Стосунки між Росією та Туреччиною погіршились в кінці листопада, коли турецький винищувач збив російський бомбардувальник. Масові протести у Молдові тривають уже третій день. Люди зібрались на площі великих національних зборів і перед будівлею парламенту. І пройшли маршем центральними вулицями Кишинева. Вони вимагають відставки уряду і проведення дострокових виборів депутатів. Напередодні представники демонстрантів провели переговори зі спікером парламенту. Той пообіцяв відповісти на вимоги мітингарів сьогодні до 12-ї години, але досі від нього нічого не чути. Нагадаю, в середу ввечері у Кишиневі біля будівлі парламенту відбулися сутички. Після того, як депутати затвердили новий уряд, демонстранти прорвали поліційний кордон і увірвалися в будівлю. За фактом сутичок вже порушено кримінальну справу. Понад 40 мігрантів потонули біля узбережжя Греції. До берега надопливли два човни. Кільком десяткам людей вдалося врятуватись. У відкритому морі їх підібрала берегова охорона. Рятувальна операція триває й досі. Торік понад 3 тисячі біженців загинули в морі, намагаючись дістатись Європи. Вони тікають із охоплених війною країн Близького Сходу та Африки. Від вибуху у передмісті Каїра загинули 7 поліцейських і 3 цивільних. І ще 13 людей поранені. Серед них начальник кримінального управління району, в якому і стався інцидент. Правоохоронці проводили операцію з затримання групи терористів, які переховувались у багатоповерхівці. Поліції було відомо, що в одній із квартир бойовики виготовляли і зберігали вибухівку. Один із саморобних приладів здетонував, коли силовики спробували його знешкодити. Вибухова хвиля зруйнувала частину будинку на туристичній вулиці, яка веде до пірамід. У причетності до теракту влада Єгипту підозрює бойовиків з руху «Брати-мусульмани». Теракт у Сомалі забрав життя щонайменше 20 людей. Напередодні у столиці ісламісти з угруповання «Шабаб» підірвали бомбу в популярному ресторані на пляжі, коли там святкували весілля. Потім у приміщення увірвались бойовики з вогнепальною зброєю. Серед загиблих є жінки і діти. Силовики ліквідували 4 стрільців, одного затримали. Нападники розпочали стрілянину на узбережжі. Я бачив багато поранених людей, які лежали на землі та благали про допомогу. Мені вдалося втекти звідти до того, поки бойовики повністю заволоділи рестораном. У столиці Туреччини Анкарі через снігопади зупинили навчання у школах. На заняття не ходять учні початкових і середніх шкіл. Влада побоюється, що через ожеледицю і глибокий сніг діти можуть травмуватися. Усім вагітним жінкам, працівникам держустанов надали адміністративні відпустки. Раніше через снігопади по всій Туреччині скасували сотні авіарейсів. Рух міського транспорту в багатьох містах досі паралізований, а траси перекриті. Влада радить людям не виходити з домівок.
Докучає хурделиця і американцям. Надзвичайний стан запровадили одразу в 6 штатах на сході країни. Синоптики попередили, за цією бурею на східне узбережжя США насуваються іще потужніші снігопади. Через хурделицю сотні водіїв застрягли на трасах. На дорогах безліч аварій. Виготовляти паливо для автомобілів зі звичайної тирси навчилися бельгійські вчені. Кажуть, якістю їхня суміш не поступається класичному бензину. Але, на відміну від нього, екологічно чиста. Чи їздитиме Європа на стружці, розповість Дмитро Євчин. Те, що сміття на меблевих фабриках, тирса чи стружка мають стратегічне значення, дізналися дослідники університету Льовен. Під час своїх експериментів вони перетворили відходи з деревини в екобензин і нафту, причому без шкідливих домішок пластику. Ми кладемо деревину в реактор. Далі нам потрібен каталізатор, спеціальний матеріал, який активізує хімічні реакції всередині деревини. Потім додаємо розчинник, щоб витягнути органічну речовину – лінгін. Для цього можемо використати воду чи різні види спиртів. Унікальний хімічний процес триває 12 годин. Далі целюлоза з тирси чи стружки перетворюється на вуглеводневий ланцюг без кисню. У результаті маємо паливо за структурою точно таке, як нафта. Можемо використовувати його самостійно, а можемо як домішку. Плануємо створити пальне з деревини з мінімальними домішками бензину – до 5%. І це ще не кінцевий продукт. Далі суміш дистилюють, щоб отримати екологічно чисте паливо. У експериментах ми використали дерев'яні відходи, які йдуть на будівельні матеріали або для монтажу меблів. Часто вони містять фарбу чи клей. Ми від них позбавляємося, але беремо їхню енергію для нашого палива. Зараз команда бельгійських дослідників шукає бізнес-компаньйонів, щоб винахід почали широко застосовувати. Якщо вчені досягнуть свого, навряд тирса і стружка опинятимуться у сміттєвих баках. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Італійський оперний співак Алесандро Сафіна скасував свої концерти в Криму. Виступів у Севастополі-Сімферополі не буде, написав Сафіна на своєму офіційному сайті. Співак пояснив, якщо він приїде до Криму, то стане персоною нон-грата в Україні. Промоутеру з Криму Сафіна запропонував провести ці два концерти тоді, коли конфліктну ситуацію врегулюють. Це було дослівно. Співак сподівається, що це станеться якнайшвидше. Американський астронавт відсвяткував 300 днів на орбіті грою у пінг-понг. Скотт Келлі вислав на Землю відео, на якому демонструє свої розваги в космосі. Ракетки у нього з гідрофобного гідрокарбонату, а замість тенісної кульки – крапля води. Космічний пінг-понг мало схожий на земний. У невагомості гра набагато повільніша. Експедиція американця на Міжнародній космічній станції завершується. Вже на початку березня він має повернутися з орбіти. Танці до нестями. В Уругвай стартував найдовший у світі карнавал. Він триватиме 40 днів. Танцювальні марші проходять одразу у кількох містах, а центр дійства – столиця країни Монтевідео. Під барабанні ритми вулиці заповнюють сотні акторів, музикантів і танцюристів. Усі вони пройшли відбір і дістали допуск до яскравого дійства. Для глядачів карнавал – розвага не дешева. Ціни квитків починаються від 40 доларів. І з побажанням яскравої п'ятниці я прощаюсь до 16-ї. Побачимось.